українську мову. Бачу. Так, переключив. Так, так, зараз набагато краще чутно. Дякую. Ага, дякую. Бачите технології. Тобто, зараз я вам розповім. Так, давайте буду переключатися. Майже 30% викидів СО2 йде від будівельної галузі. Це більше вже, сходячи з останніх аналізів, це майже 40% вже. Тобто усі ці викиди СО2, які ми генеруємо, це виходить від будівельної галузі. Тобто це дуже така шкідлива галузь, дуже консервативна, яку треба змінювати, і в нас є дуже великі проблеми, тому що, ну, людина, вона ставить себе на п'єдестал усього живого на цій планеті. На жаль, ми не можемо гармонічно, як то кажете, розвиватися, да? Але ж треба в усіх підручників економіки, якщо ми бачимо там, якщо ми побачимо якісь там природні ресурси, то це, як кажете, завжди це було показано з точки зору ресурсів. Є там деревини, там стільки-то там тонн, там металу стільки-то, але ж треба брати треба мати на увазі, що це, як це буде, як це буде відражатися на всій планеті в цілому. Да? Тобто зараз в нас дуже багато матеріалів, які, мабуть, швидко можна встановлювати, і вони досить дешеві, да? Досить доступні до населення. Але ж треба мати на увазі, що це інколи, ну, вся планета, екологія страждає планети. Тобто десь 15% усіх будівельних матеріалів, вони навіть не, якщо ми беремо, якщо привозять найновіші матеріали на будівельний майданчик, 15% викидаються просто тому, що вони не потрібні. Да? І ми генеруємо дуже багато мусора, да? дуже. І будівельна галузь, вона одна з найвеличезніших у світі в цьому. У цьому параметрі. Тобто ми производимо, виробляємо низькоякісні матеріали, які шкодять здоров'ю, які шкодять екології планети, і взагалі це такий, знаєте, never-ending cycle. Ми постійно це робимо, тобто і не можемо з цієї каруселі якось застрибнути. І яке рішення? Ми маємо на це рішення, так, це конопляні будинки з негативним галузевим слідом. Тобто матеріали, які можуть бути з нейтральним слідом, але я зараз вам просто розкажу, як це негативний галузевий слід. Тобто ось так виробляють технічні коноплі, так, їх засіюють, це агрокультура така, як соняшник, там кукурудза і таке інше. Тобто потім її збирають в полях, українська, на жаль, потім її збирають з полей і привозять на завод в таких от рулонах. Да? І от тут от момент такий, що цей завод називається декартикація. На заводі цей стебл переробляється, і з нього виходить дві речовини. Якщо ви побачите, то це конопляне стебло, яке переробляється на цій лінії, і ми отримуємо волокно, яке йде на текстиль, папір, біопластики, а серцевинка стебля, вона дуже пориста така, в ній багато дуже повітря, і вона називається кострою, костра конопель. І ось ці шматочки ми використовуємо в будівельній галузі. Коли ми утеплюємо будинки. Тобто, бачите, у мене щось я конвертував, і, на жаль, все змінилося. Ми розробили на основі будівельного вапна наше в'яжуче. Ми назвали його п'ятий елемент. Тобто, у составі нашого утеплюча йде три інгредієнти. Це хемп-хард, костра конопель, п'ятий елемент та вода.
Усі ці три речовини змішуються прямо на будівельному майданчику. І за допомогою цього матеріалу можемо утеплити будь-яку поверхню. Тобто це може бути зовнішні стіни, внутрішні стіни, дах. Ну, тобто все, що ви бачите, все, що можна, там підлога і таке інше. Да? Який принцип роботи цього утеплювача? Тобто це біомаса, яка встановлюється опалубка навколо дерев'яного каркасу, і ми засипаємо його слоями по 5-10 см і трамбуємо. І фішка в тому, що ми можемо збирати опалубку через хвилину. Тобто, як встановили утеплювач, ми можемо обирати опалубку, і цей матеріал він починає твердіти за счет поглощення CO2 із атмосфери. Тобто, коли в окно ви змішуєте з водою, вона входить в реакцію з CO2, і ми отримуємо таке легке каміння. Бачите, як це виглядає з технічного зору. Тобто ми трамбуємо його дуже швидко, і ми отримуємо такий матеріал, який дуже-дуже-дуже швидко, ну, він дуже швидко приймає форму. І ми з допомогою нього можемо утеплити будь-яку поверхність. Ми можемо регулювати товщину утеплювача в залежності, де ми утеплюємо. Якщо ми утеплюємо в Африці, це одна товщина, якщо ми утеплюємо в Україні, це інша. І таким чином ми можемо утеплювати всю цю будівлю за допомогою помощью місцевого біорозлагаємого матеріалу. Це дуже важливо. Дуже важливо розуміти, що ми використовуємо в нашій формулі тільки українські тільки українське сирьо. Ми можемо штукатурити з двох сторін цей матеріал. Всередині, якщо ми кажемо про штукатурку оздоблювання зсередини, то це тільки природні речовини, такі як вапно або глина, або дерево. Це виглядає дуже круто, тому що в чому річ? Один гектар технічних конопель може поглотити за 4 місяці росту від 15 до 100 тонн CO2. Тобто, якщо ми щось виробляємо з конопель, ми робимо дуже круту справу, тому що коноплі технічні, вони як дуже великий генератор CO2. Тобто, від 15 до 100 тонн з одного гектару. Тобто, якщо ми будемо брати вуглецевий слід усіх цих наших процесів, то ми більше поглинаємо CO2, ніж викидаємо. Тобто, йде заміна ОСБ, утеплювача, якісь там плівок ненужних, тобто все на 100% природні речовини, без цементу, без якихось там токсичних штук. І ми вже побудували більше 80, ми вже утеплили за цією технологією більше 80 проєктів по всьому світу, і в Україні, і в США, і во Франції. Виглядає дуже круто, ніхто не може сказати, що ці будинки побудовані з технічних конопель взагалі. Тобто ми розробили теж штукатурки на основі конопель, і це дуже круто. Основна фішка цього матеріалу – це енергоефективність. Тобто ми маємо монолітний матеріал, який не має мостиків холода. So we don't have thermal bridging. І ми можемо задавати любу форму взагалі. Тобто ми можемо працювати з любою формою. І зараз я вам покажу. Цей будинок взагалі 3 роки тому власники цього будинку захотіли ще один будинок. Ми будували йому під Києвом. І площею 110 квадратних метрів, і люди там не жили, але підтримував температурний режим десь біля 18 градусів тепла. І прийшла платіжка за опалення там 400 гривень. Тобто
будинок такою площею, за нього треба платити за опалення менше, ніж за дуже малесеньку там однокімнатну квартиру в місті Києві. Тобто енергоефективність – це один з його дуже великих плюсів. Також він може регулювати вологу в тій будівлі. Тобто це дуже крутий показник, тому що рівень вологи – це дуже критичний параметр у нас. Скажите, пожалуйста, ну є такий вопрос. В общем, Очеретинська селищна рада розробляє, продовжує роботу з розроблення комплексного плану про територію просторового планування. Алло? Так. Шановні учасники, вибачте, тут щось було зайне. Так, нема питань. Тобто ми це побудували в Польщі, бачите. Так, я буду дуже коротесенько закручуватись вже. Тобто це матеріал, який не боїться вологи, він не горить зовсім. Ми робили дуже багато, діяли дуже багато іспитань і побачили за всі ці роки, як дуже круто він працює. Тобто на сьогоднішній день, ми зараз я вам покажу, тобто це йога-студія, це купальні будинки. Ми стали першою компанією у світі, яка почала будувати купальні конопляні будинки. Це, ну, як то кажуть, золота жила для архітекторів. Тобто можна виробляти різної форми будівлі зовсім. Це будинок, який був побудований нашими замовниками. Тобто ми розвели матеріал, дали їм в'яжучу костру, навчили їх, і вони самі побудували цей будинок. Тобто ми можемо... ми це проводимо дуже великі семінари. 24 травня буде такий вебінар в нас, на який ми запрошуємо всіх, хто цікавиться цією технологією. Будемо розповідати, які наші наступні кроки. Тобто матеріал, він перетворюється на каміння, він перетворюється на вапняк з елементами такої древесної кості. Тобто він дуже-дуже стійкий. Цей проєкт я хочу розповісти окремо. Це зараз будівля, яку ми будуємо для переселенців та дітей-сиріт на заході України під Моршином. Це буде найвеличезніша споруда з конопель в історії України. Це 100%, мабуть, і в Європі. Тобто це комплекс на 30 сімей. Перша секція – це комплекс на 30 сімей. Ці фото, ви бачите, вони були зроблені десь у вересні прошлого року. Тобто ми будували, фандрейзили кошти на це з усіх куточків світу. І наступна секція – це буде ріхаб-центр для ветеранів війни. Тобто ми працюємо дуже багато з коноплями, бачимо дуже багато переваг. Ми навіть робили семінари для дітей одної з приватних шкіл Києва десь пару років тому. Тобто одна з переваг цього матеріалу – це регулювання відносної вологості внутрі будівлі. Тобто ми маємо десь 50-60%, від 40 до 60% постійно. І він це робить природною, тобто, ну, як то кажуть, це безкоштовний регулятор. Бачите, там зелена лінія – це відносна вологості за бортом будівлі, а блакитна – це внутрі. Тобто ідея така, знаєте, якби він дуже інертний матеріал. Те ж саме ми бачимо і при температурному режимі, коли температурний режим скачує, тобто постійно кожен день, то внутрі будівлі ми бачимо постійну температуру, десь 2-3, коливання 2-3 градуси. Тобто йде дуже велика економія коштів на опалення. Чому це відбувається? Тому що це конопляна костра під мікроскопом, це фото, дуже багато в нас таких комірців повітря внутрі. Тобто ми маємо таку мікро-макропористу структуру, яку ми штукатуримо з двох сторін, і будівля готова. Тобто в нас є будинки, де ми використовуємо тільки природні матеріали по всьому будинку, якщо ми кажемо про стіни вдома.
І бачите, ми морозостійкість, ми залишаємо його взимку відкритим. Цього ми не можемо зробити з цінними утеплювальними матеріалами. І він дуже-дуже-дуже енергоефективний. Тобто матеріал не горить, він не гниє. Дуже-дуже гарні звукові параметри, ну, звукопоглинання. Бачите, це дом на колесах, який ми вивозимо через Сан-Дієго, Каліфорнія. Це був перший дом на колесах з Панополі в історії людства. Дуже круто, що ми маємо PH12.4 вікна, тобто в нас немає можливості, як то кажуть, розпространення плесені. Тобто матеріал дуже-дуже, ну, тобто середовище дуже, як то кажуть, лужне, так? Тобто немає проблем з лужним. Тобто, ще ми хочемо показати вам, що є негативний вуглецевий слід, якщо ми порівнюємо його з мінеральною ватою, поліестеролом, пінопластом і таке інше. Тобто це дуже круто для навколишнього середовища. Ну і ми там вигравали якісь там премії, гранти, я вже виступав там в Японії, в Абу-Дабі, в Америці, в Канаді. Ми дуже швидко рухаємо цю історію по світу. Ми заснували, я один із засновників Американської асоціації по будівництву з Панополь. Десь через 3-4 роки вже буде повноцінна секція в будівельних нормах США, про де буде йти річ про виключно конопляний утеплювач. Якщо вам це цікаво, будемо раді розповісти. Якщо ви хочете ссылку на це мої контактні дані, якщо ви хочете ссылку на наш вебінар наступного тижня, буду дуже радий вас там бачити.